Цими днями воїни-інтернаціоналісти віддають данину пам'яті і поваги своїм побратимам, з якими їх познайомила афганська війна. Рівно 40 років тому радянські війська увійшли в Афганістан. Чимало молодих людей навічно залишилися на полях битв. Багатьох ехо війни наздогнало на мирній землі. І щороку одеські ветерани-афганці згадують про друзів, збираючись біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, що в парку Шевченка. Як завжди, поруч з ветеранами в цей день і не тільки депутати Української морської партії Сергія Ківалова. Украинская морская партия и лидер Сергей Васильевич Кивалов всегда были вместе и остаемся с нашими афганцами, победителями. Сегодня день памяти, ввода войск в Афганистан. И вот мы сегодня здесь собрались вместе и вспоминаем погибших, вспоминаем то время, когда были эта ситуация в Афганистане. Сегодня не мне давать оценку этим событиям и необходимости ввода, но наша обязанность, наш долг – помнить и поддерживать афганцев. Я вчера созванивался с Сергеем Васильевичем, он просил передать всем ребятам, всем афганцам большой-большой привет. Вот, с благодарностью, с уважением он всегда относится к нам. Нам симпатизирует партия Кивалова, да, вот, она всегда с нами, всегда на любых праздниках отмечаем, чтем, чтит память, помогает ребятам, помогает инвалидам и семьям погибшим. Так что я думаю, что вот таким партия имеет место в нашей жизни. Зазначимо, що саме Українська морська партія Сергія Ківалова в Одеській міськраді ініціювала підвищення соціальних виплат ветеранам війни в Афганістані. Рішення депутатами було підтримано. Саме такі виплати інвалідам, воїнам, інтернаціоналістам діють протягом багатьох років в Одеській області.